ми зустріли нашу ранкову гостю. Знайомтеся, це Ольга Топиркіна, буковинська майстриня. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Взагалі, зізнавайтеся, любите читати? Ну, да. Яка звичайно. Улюблена ваша книга? В мене російська класика взагалі. Це, мабуть, зі школи було вже, а так то і українські книжки зараз, і російська класика, а взагалі-то зручно майструвати і слухати аудіокниги. Класно. О, класно. Це теж таке поєднання. Так, так. Да. Ось, насправді, пані Ольга, сьогодні на нас чекає майстер-клас. Да. Намисто макраме. Да. От, ну, взагалі, техніка макраме, вона ж багатьом знайома, так? Ну, в принципі, вона колись була дуже популярна, потім трошки відійшла від популярності і зараз знов набирає обертів. Чому так, на вашу думку? Ну, все ж мінливо в цьому світі. Щось міняється, щось приходить в моду, щось повертається. Тому мені здається, що наразі ми повертаємося до того моменту, що потрібно діставати гарні нитки, вчитися цій справі і прикрашати себе і свою оселю. Тому що техніка передбачає не тільки прикраси для жінок, а ще й інтер'єрні прикраси. Угу. Ось, тому поки що потрошки повертаємося до цього етапу. Я пропоную розпочати так. Наш майстер-клас, тому що мені вже не терпиться щось виготовити, таку красу надивилися. Ми будемо створювати ось такого плану намисто. Воно створено, взагалі-то воно робиться дуже швидко. Ось такого плану намисто є ще схоже. Ось такі. Да. Тобто я вам кінцевий результат приблизно показую, як він буде виглядати. В мене є заготівочки. Взагалі в роботі використовується ниточка натуральна, бажано натуральна, тому що вона підкреслює фактуру, вона показує усі вузлики, усі етапи роботи, які цікаво. Да, які цікаво бачити. Якщо візьмемо, наприклад, нейлонову або синтетичну нитку, в цьому проблем немає. Головне, щоб було зручно людині, яка буде носити. Ось взагалі робиться це дуже швидко і дуже зручно, тому що ви переглядаючи телевізор, можете так само це робити. Взагалі я їх закріплюю на коліно і працюю таким чином. Ось в мене є закріплений варіант ось такого плану. Так, цікаво, цікаво. Скільки взагалі часу йде плюс-мінус у вас на створення ось намиста? Це залежить від вправності. Може бути день, може бути два, від натхнення, може бути 2 години. Тобто це залежить від того, як хочеться робити. Це не залежить від якихось інших факторів. Ось, головне бажання. Я завжди кажу, що можна навчитися усьому і завжди, і в будь-якому випадку бути освічений. Ось, наприклад, коли намисто складається не лише з нитки, скільки часу потрібно виготовляти оскільки саме це, таке? Оскільки на це витратили часу? Ну, це приблизно 3-4 години. Серйозно? Да, ну це з серіалом, улюбленим серіалом. Або з аудіокнижкою, так. Тобто, клас. Ну, поєднання, ви розумієте, що натхнення – це така штука, яка не приходить ось раз і все, і ти працюєш. Угу. Колись буває так, працюєш, перебираєш матеріали, щось підбираєш, тут раз потрібно бігом робити. Все закинув, включив книжку і починаєш працювати. Да. Ми закріплюємо, це дуже проста техніка вузликів. Плетемо ми її дуже просто. Оця основна ниточка, яка йде, складаємо четвірочку, яка получається ось така, і затягуємо її, але так, як шнурочки зав'язуємо. Але на відміну від шнурочків, оця нитка йде пряма, ось так. Це таки вона основна? Да, вона основна. Потім ми їх міняємо. І ось таким чином знову запрацюємо. Обов'язково так у четвірочку? Да, тому що інакше у нас вийде просто вузлик нефактурний. А тут ми повертаємо цей вузлик наверх, і він зігзюшку в нас образує. Тобто таке вузлове плетіння виходить? Так, да. Ви можете його плести навіть з канатних ниточок, для того, щоб підтримувати і полочки якісь, і оздоблювати інтер'єр, знову ж таки, повертаючись і до рослин, так само оздоблювати це діло.
Ми бачимо, що робіт у вас досить багато. Організовуєте, можливо, якісь виставки, майстер-класи для всіх охочих? Ось хотіла наголосити, що на даний майстер-клас, який ми зараз показуємо, люди, які хочуть навчитися, можуть прийти 20 січня у крафт-хабі «Фортель» за адресою Сагайдачного, 2. Там я буду показувати, знову ж таки, створення ось такого намиста з різних матеріалів. Буде вибір ниточок, буде вибір підвісочок, намистиночок. Клас. Тобто все творча така атмосфера. В принципі, майстер-класи я даю по бажанню або по потребі, тому що майстер не може носити це все в собі, він повинен ділитися з людьми, він повинен, звичайно, віддавати щось. Хто звертається, будь ласка, я можу... Пані Оля, я хочу спробувати, і я просто думаю, що... Я не буду закріпляти поки що, я просто спробую ось так, мені просто цікаво. Так, якщо ми його кладемо так, як далі? Ниточка ось ця, основна. Так, основна. Основна ниточка. Угу. Ви робите четвірочку. Цієї четвірку, так. Отак, от четвірочку. Ага, ось так, так? Так. Угу. І її, якби, на основну ниточку прив'язуєте. Угу. Вниз далі? Да, угу. Так. Угу. Окей, цю тримаю. Основну натягуєте і підтягуєте ось цю. У мене пальці великі, я зараз зроблю ось так. Угу. Ось на вас сьогодні дуже гарне намисто. Воно відрізняється від цих. Ви також його виконували самостійно? Це експерименти, да, це самостійно використане намисто. Ну, намистини не випилювала, до цього ще далеко. Це вуджене дерево. Ну, вуджене в українській мові передбачає копчення дерево, а це виверене дерево. Бук і ясен. І викресено... Краскою викрасено. Це просто так захотілося зробити. От мені дуже подобається, стильно, правда, виглядає? Мені подобається український взагалі-то намиста, ті, які носили жінки, в наші традиційні намиста. Ось, і тому є навіть в мене серія прекрасного літніх взагалі-то, які мені здається, так, до етносуконь, до такого автентичного одягу, який зараз дуже модний, на відміну від традиційного українського одягу, то це ідеальний варіант для прикрас. Взагалі вони індивідуально, мається на увазі, не підбираються. Тобто ви їх можете вдівати, наприклад, ось цю прикрасу ви можете вдіти під офісну блузу. Можна я спробую? Будь ласка. Мені здається, має мені підійти сьогодні. Під офісну блузу ви можете їх вдіти, а також можете вдіти і під вишиванку, як вам буде зручно. Пані Олю, я не знаю, що там в мене виходить, поки що в'язати насправді, але якщо у мене виходить погано, то ви потім будете це розпускати. Я думаю, що то не буде проблемою. Як тобі? Так. Ой, тобі, до речі, личить. І взагалі так. Під дуже, мій лук дуже, підходить? Дуже, так. Дуже. Ну, ви можете треба спробувати з це намисто, яке ми створюємо, приміряти на себе. Так, давайте ще. Це я люблю. Як співаєшся в рекламі, я це люблю. Так, ти собі міряй. Що ще робите, окрім намисту? Взагалі я працюю з мамою Тетяною. Мама Тетяна в мене плете носочки, рукавички плете, мітинки плете. Ось ми в тандемі працюємо в тому плані, що взагалі обидвоє приймаємо участь у ярмарках. Ярмарки в нас в Чернівцях, не часто бувають. Тобто вас можна зустріти на Петрівському ярмарку? Так, звичайно. На Петрівському це традиція, на День міста це також традиція. Приймаю участь у ярмарках, які проводяться, знову ж таки, фортелем нашим. І приймала участь у ярмарках в Києві і також у ярмарках за кордоном. Це було не часто. Ой, цікаво, а за кордоном де? У Відні. У Відні була різдвяна ярмарка, там 2 дні було, але все ж таки вдалося прийняти участь. Дуже класно, дуже гарне місто і взагалі під враженням вже який місяць. Отож, ми це плетемо, так? Так, який наступний? І що ми далі будемо робити? Наступний крок, коли ми вже, для того, щоб розуміти, це намисто складається з 3 ось таких шнурівочок. Ми їх поступово виконуємо всі три, так? Поступово по розміру виконуємо. І як ми їх поєднуємо? Я їх потім пришиваю, лєскою пришиваю для того, щоб волосину, для того, щоб не було видно шва. Так. Ось, якщо він в ниточку підходить, то можна використовувати ниточку.
І здається, саме що такий спосіб з'єднання тримає, повинен тримати форму, так? Да, ну форму ми визначаємо тоді, коли ми його плетем. Пришиваємо, плетем. Тобто він і підбирається, підзбирується трошки, і коли викладається, тобто так само проходиться волосиною для того, щоб воно мало якийсь вигляд. Використовуємо голочку, звичайно. У мене голочка така, щоб було видно. Чи багато одразу. Часу потрібно, аби навчитися такому? Взагалі ні. Бажання. Да. Завжди йде у людині, якщо... Ну, макраме, взагалі, я навчилася у нашої майстрині Кристині Склярчук. Я в неї виклінчила, так би мовити, дуже довго її просила. Деякі майстер-класи перед декретною відпусткою вона мені дала, перед моєю декретною відпусткою вона мені дала майстер-клас. Далі книжки, які, знову ж таки, лишилися з Радянського Союзу, фантазія і так далі, тому подібне, і от потихеньку, помаленьку. Тобто так розуміємо, що ваше ось таке це покликання творче ви знайшли під час декрету, так? Ні. Я взагалі закінчила художню школу, мабуть, це ще з дитинства. Да. І воно вилилося, як не в роботи в малюванні, то, скоріше всього, в роботи ось такі творчі. Ну, творчість, вона живе в усьому. В композиторах, композитори деякі, які творять, вони ж не тільки створюють музику, вони і віршують, вони і малюють і так далі, тому подібне. Тобто творчість вона не має майже. Поняли, а ось це ви зараз нам показуєте таке плетіння найбільш просте, я так розумію, да, так? Да, звичайно. А якщо ви робите ось такі... Такий джгут. Да, такий джгут, ну, досить... Це плететься гачком. Це гачком вже плететься, да, так? Це плететься гачком. Я створюю такі прикраси, більш макраме і більш невагомі на літній період, на весінній період, тому що ну, наразі вони трошки не є актуальними. Вони гарно дивляться, але не є актуальними. Да, будь ласка. Тобто, якщо ми зараз завершимо це плетіння, то у нас виходить, я хочу так підсумувати, плетемо основу, правильно? Да. Потім можна доплітати ще якісь рівні, якщо, звичайно, якщо хочеться. Можна використовувати навіть іншу ниточку, можна використовувати інші якісь плетіння і так якісь далі. Якісь додаткові матеріали, то ви вже так само теж приєднуєте ниточкою, так? Да. Ось, ось таку можна підвісочку приєднати. Ну, от почали робити. Я їх... Я так розумію, це не месте, яке приміряла я, це аналогічна робота. Да, да, так. І в кінці вже або застібка. Або застібка приєднується. Або шнурівка, так? Да, звичайно, застібку приєднується, зручніше застібку. Беру кілечка, беру звичайний замочок, приєдную їх і так воно, таким чином воно вже працює, таким чином вже використовується. Можна шнурівочку, але шнурівочка на літо, на зиму, вона трошки незручна. Тому чомусь в цих прикрасах мені здається, що буде зручно саме замочок. Пані Ра, ми вам дуже дякуємо. Що до нас завітали, показали, як нам це робити насправді. Думаю, що це не так складно, як здається. Звичайно, ні. Приклад, але всьому потрібно терпіння і потрібна таку практика. Красу, так. Настрій це 100%. Ми щиро дякуємо вам за це. Бажаємо вам лише творчого натхнення надалі. Як любить говорити наш Ігор Житарюк, творчого неспокою вам, щоб у вас все вдавалося. І головне, на позитиві. Гарно дякую вам.